Україні невдовзі доведеться повертати борги міжнародним позичальникам. Йдеться про півмільярда доларів. І це лише відсотки по запозиченнях, а не основна сума. Чи є вони? Чи не оголосить Київ дефолт? І взагалі на які гроші ми зараз з вами живемо, а з яких оплачують витрати на війну? Це «Обосток». Мене звати Світлана Біла, і про це говоримо з експертом з міжнародної економіки Іваном Усом. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, пані Світлана, і вітаю всіх глядачів нашої програми. Власне, перше, про що я хочу запитати, чи багато боргів ми наразі накопичили? Ну, дійсно, Україна накопичена багато боргів, і це не лише борги за часи повномасштабної війни, це і борги попередні, адже нагадую, що, наприклад, якщо ми кажемо про вже повномасштабну війну, то Європейський Союз переважно давав нам кредити. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки переважно давали гранти, які повертати не треба, то Європейському Союзу повертати гроші треба, але ось тут найцікавіше. Бо багато хто з глядачів каже, що ой, у нас так багато боргів, ми не зможемо розрахувати всі наступні роки. Але давайте читати умови. Ось, наприклад, навіть беремо 2023 рік, 18 мільярдів євро, які дав Європейський Союз. Він нам дав їх на 35 років. А це, ну, дуже велика цифра з точки зору періоду повернення боргів, тому що, наприклад, ну, особисто по собі скажу, що працюю з людиною, яка 15 років очолювала департамент відносин України міжнародних фінансових організацій Міністерства фінансів України. Тобто, можливо, головна людина, яка відповідала за кредити нашій Україні протягом 15 років. І вона мені казала, що, знаєш, 35 років – це нереальні умови, що я скільки не очолювала цей департамент Мінфіні України, ми не могли такого отримати. А зараз їх дали. І згідно цих умов, Україна повинна почати повертати гроші за 10 років. Ну, вже рік пройшов, 9, давайте. Через 9 років. Тобто ще час є. Відсотки, вони незначні, але при цьому там є дуже цікаві умови. За цими умовами, якщо Україна буде здійснювати реформи, які нас просить і Міжнародний валютний фонд, і Європейський Союз, тобто наші західні партнери, якщо Україна буде робити ці реформи, це означає, що відсотки на себе беруть наші майбутні партнери по Європейському Союзу. Що це ж добре. Тому, знаєте, тут є пільгові відносно умови. Одразу згадаємо Сполучені Штати Америки. Зараз до цього дійсно були гранти, зараз Україна бере кредити і знов здається, що ой, це ж треба їх виплачувати, це треба думати, але знов таки читаємо умови. А умови дуже цікаві, що якщо Україна буде, скажімо так, навіть не виконувати те, що нас просять, що надається президенту США право скасувати половину боргу, який зараз Україна бере на себе. А далі буде можливість скасувати весь борг. Єдине, що це буде вже право не президента, а президент спільно з Конгресом США можуть прийняти рішення, що Україна не буде сплачувати цей борг. Єдине, що безумовно, щоб таке рішення було, Україні треба робити, скоріш за все, реформи, про які нас просить МВФ. І це також дуже гарна умова для нас, тобто вони доволі пільгові. Що стосується інших боргів, зараз ми з вами все ж таки підходимо до тих грошей, які були позичені до. Багато хто згадує варанти Ярейського. Такий термін, нагадує 2015 рік, Україна домовилась про реструктуризацію боргів, адже тоді розпочалась війна, і нам було важко їх сплачувати, плюс багато чого уряд Януковича, верніше, за часів Януковича брали з грошей. І тоді було прийнято рішення, що нам вписують часть боргів, а часть переводять ці варанти, тобто зобов'язання України сплачувати по ним гроші протягом наступних 20 років. За умови, що там цікаві умови, що якщо зростання ВВП України буде від 0 до 3%, то Україна нічого не сплачує. Якщо з 3 до 4% сплачується 15% від зростання, якщо 4 і більше, то це вже 40% від зростання. Тобто, фактично, Україні ставили такий собі ліміт на зростання, що нам невигідно було зростати більш ніж на 3% на рік. Але перед початком, до речі, повномасштабної війни Україна частково викуповувала ці варанти. Така інформація була на сайтах Міністерства фінансів України. І по-друге, знову ж таки, як в 2022 році Україні вдалося домовитись про реструктуризацію боргів, тобто відтермінування на 2024 рік. Зараз 2024 настав, але, як на мене, обставини не змінились. І тут завдання
Міністерство фінансів України, як і всіх інших перемовників України, які відповідають за спілкування з інституціями, які надавали нам гроші, що ми просимо знову ж таки відтермінувати виплату цих боргів, не тому, що ми не хочемо їх сплачувати. У нас обставини не змінились з 22-го року, йде вже повномасштабна війна, і все ж таки Україні це важко робити. Це не означає, що абсолютно неможливо. Одразу наголошу, бо наші партнери, які допомагають Україні, вони також зацікавлені в тому, щоб Україна не оголошувала дефолт, бо, власне, вся фінансова архітектура світу, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, інші інституції, вони створені для того, щоб не було дефолтів в Україні. І ось тут єдине, що оскільки їхня мета не допустити дефолтів, і ми не хочемо цього дефолту, то ми будемо просити у них ще гроші для того, щоб розрахувати з нашими кредиторами. Або будемо їх просити допомогти нам провести перемовини з кредиторами і домовитись про відтермінування, наприклад, ще на 2 роки. Я розумію, що дехто скаже, ну ми вже вам давали на 2 роки і так можливість не сплачувати, але ж, як я казав перед цим, нічого не змінилось. І казати, що за 2 роки теж нічого не зміниться, ну давайте так поки що зарано. Бо я, звісно, не так слідкую за динамікою військових подій, як за економікою, але я не виключаю, що за 2 роки щось може змінитись. Може, до речі, оскільки економіку згадав, що в Росії будуть проблеми суттєво з економікою, а вони вже, до речі, там є, що вони призведуть до краху тієї країни. І тоді війна може завершитись, і ось Україна тоді зможе навіть з допомогою тих структур, ну, не лише приватних компаній, які, до речі, також допомагають, а безумовно інституцій глобальних, отримувати певні гроші для виплати тих боргів і далі дивитись, як ми можемо погашати наші борги. Тобто, можливо, основне питання, яке зараз лунає, чи буде дефолт України, я відповім, я не очікую дефолту України, просто тому, що наші партнери не дадуть дефолту України стати. Пане Іване, а за рахунок чого ми з вами взагалі живемо? Тобто звідки країна, на яку напали, бере гроші? На зарплати військовим, держслужбовцям, на медицину, соцзахист, освіту? Скільки з них кредитних коштів і скільки Україна заробляє самотужки зараз? Ну, дивіться, беремо бюджет України на поточний рік. У нас за бюджетом України 1 трильйон 800 навіть мільярдів – це доходи країни, 3,4 видатки. Тобто видатки вдвічі перевищують доходи, і вже Міністерство фінансів України навіть казало, що нам потрібно 37 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Ми бачимо, що і ЄС, і не ЄС 18 надав, що правда, євро, тобто в доларах це більше. А Сполучені Штати Америки зараз надали фінансування, Японія надає, тобто є зовнішня допомога. Що стосується внутрішньої економіки, то вона також є. І це дуже важливо, що наші партнери, вони казали, що окей, ми можемо вам допомагати, але ви також повинні якось щось виробляти в країні. Ви знаєте, дійсно, Україна робить, як на мене, фантастичні кроки. Ми бачимо, що принаймні фізичні обсяги експорту в березні минулого року, де й в квітні навіть цього року, верніше, в березні-квітні цього року, перевищують те, що було в минулому році. Тобто є позитивна динаміка нарощування експорту країни, бо більше Міністерство економіки каже, що в квітні ми навіть перевищуємо довоєнні періоди. Тобто економіка потрошки відновлюється. Да, є фактор цін, який призводить до того, що ми отримаємо менше грошей, але знову ж таки ціни, вони постійно коливаються, зараз вони негативні, вони можуть зрости протягом наступних періодів, все може бути. Нові бізнеси також, до речі, відкриваються. Ось хтось вважає, що ой, Україна під час війни нічого не може робити. Ну, знаєте, я завжди люблю наводити один приклад. Десь восени 2023 року був присутній на форумі експортерів України. І там виступав бізнесмен з Одещини, який сказав, що, ви знаєте, ми там перед початком повномасштабної війни планували в Одесі побудувати новий завод з виробництва пломно-лічильники. Отакий цікавий товар з машинобудівної галузі, тобто це не сировина. І ми думали, що або відкрити цей завод
і чекати, поки російська ракета «Онікс» його зруйнує, або нічого не робити. Але як він пожартував, ми ж з Одеси, тому ми відкрили заводи, зараз ми шукаємо «Петріот», який прикриє нас завод. Але оскільки це була осінь 2023, то він казав, що ми не лише відкрили цей завод, не лише запустили виробництво, не лише почали постачати товари на внутрішній ринок, ми вже розпочали експорт цієї продукції. Тобто ось вам, будь ласка, приклад реальний з життя, коли українська компанія за час війни не лише побудувала завод, але і ще експортує свою продукцію. І Україна від експорту також отримує гроші. Ще один момент, про який зараз дуже актуальний в наші часи, це мобілізація. Ми бачимо ці дискусії з приводу оцієї можливості, скажімо так, бронювання, якщо людина заробляє певну кількість грошей. Це все дискусії, але я поясню, навіщо вони. Тому що Україна може пояснити, що дивіться, ми ставимо нашому бізнесу такі вимоги, що якщо ви хочете, щоб ваших співробітників не забирали на фронт, то будь ласка, працюйте повністю в світлу, не скажімо так, працюйте в тіні, як багато хто робить, тобто сплачуйте податки, і відповідно до ваших податків ми будемо дивитися, чи щепати, чи забирати ваших співробітників, чи ні. Тобто економічне бронювання – це коли ваша компанія сплачує достатню кількість податків в бюджет країни, і це дозволяє країні жити. Так, на жаль, може хтось сказати, що це корупція, або це... Ми не доотримуємо людей на лінії фронту, я погоджуюсь з ними. Але з іншої сторони, ми отримуємо від цих людей гроші, які країна може витратити на закупівлю важливих для нас технологій. А що таке технології на війні? Ось приклад, навстаки, останніх днів, коли катер «Магура-В5» вразив російський катер. Тобто ми не втрачаємо наших людей, ми використовуємо ці дрони і ми замінюємо людей технологіями, тобто дронами. І наносимо удар. Для цього потрібні гроші, і ці гроші беруться з, скажімо, податків, які сплачують люди, які працюють. Головне, щоб вони працювали в світло, тобто платили податки. І ось так економіка і працює. Так, можливо, це складно, але найголовніше, що це дає ефект, який допомагає нам, вже допомогло пройти 2 роки війни вже з плюсом, і допомагатиме і далі нам триматись і чекати нашої перемоги. Пане Іване, маю ще також запитання про те, як ми покриваємо, власне, дефіцит бюджету. Зокрема, це вже з того дещо, що ви і зазначили в попередній відповіді, але все ж таки, чи можемо тут обійтися, власне, своїми ресурсами, бо більше витрати на війну, забезпечення армії та зброя, боєприпаси. Це переважно гроші міжнародних партнерів? Ну, ми, скажу одразу, без міжнародних партнерів ми не зможемо покрити дефіцит бюджету. Тобто 37 мільярдів, про які казав Мінфін, ми його самотужки не зможемо покрити, тому вони нам потрібні. Що стосується боєприпасів, частково це наші партнери допомагають. При цьому ми бачимо, що ті ж Сполучені Штати Америки кажуть, що ми будемо надавати Україні гроші за умови, що вони не будуть йти на пенсії. Тобто соціальна складова, до яких відносяться пенсії, це все ж таки завдання нашого бюджету. Але якщо б, як ми зараз маємо гроші на боєприпаси від партнерів, це означає, що ми економимо кошти бюджету і отже можемо дозволити платити пенсії, навіть підвищувати соціальні стандарти. Єдине, що скоріш за все прийдеться піднімати податки, але ми бачимо, що ми пройшли 2 роки війни, не піднімаючи податки, що багато фахівців, аналітиків економічних процесів, вони кажуть, що взагалі це майже неможливо, коли країна воює і при цьому не піднімає податки, які потрібні для функціонування держави. Тому прийдеться йти на цей крок, це не буде якесь суттєве підняття податків, тобто це не вдвічі, там не 50%, це безумовно значно менше, можливо там на 10% піднімуть податки, а можливо навіть ще менше, тому що все ж таки завдяки оцій зовнішній допомозі, завдяки тим, що перемовини тривають, і головне, що вони тривають не суто США чи ЄС. Вони там є з Японією, вони є країнами Європи, які не входять до ЄС, вони є окремими країнами Європейського Союзу, які окремо від ЄС також надають нам допомогу, з країнами, з, наприклад, Затоки, там ми знаємо, що і Королівство Саудівська Аравія нам надавала певну допомогу, і Об'єднані Арабські Емірати. Тут ми бачимо, що все ж таки у нас багато перемовин, багато країн, ну ще от Канада, Австралія, Нова Зеландія, щоб не образити, вони також присутні в допомозі Україні, вони всі допомагають, і все це дозволяє отримати ці кошти, які нам і на зброю вистачає, і на виплату соціальних гарантій держави, що також дуже важливо.
Пане Іване, я не дарма вам поставила попереднє запитання, тому що останнім часом інфопростором шириться гайпові розмови про те, що в серпні, власне, так, після закінчення боргових канікул Україна може оголосити дефолт. Ви в першій ж одразу відповіді зазначили, що дефолту не очікуєте, але за цікавим збігом обставин гроші на сплату боргу почали вимагати після того, як Україна отримала вистраждану американську допомогу. Це так співпало чи як? Бо ж за півроку зволікань щодо цієї підтримки окупантам вдало все ж таки перехопити ініціативу на полі бою, а тут ще кредитори гроші вимагають та повернути борги. Наче запахло теорією змов. Чи є тут слід Росії, пане Іване? Ну, насправді будь-які кредитори, вони коли відчувають, як то кажуть, запах грошей, відповідно реагують, що ага, вам дали гроші, все, значить у вас гроші є. Тобто це, як на мене, реакція була дійсно на цю допомогу, тобто зрозуміло, що ага, вам гроші дали, тому давайте якось вирішувати це питання, але підкреслю, це не означає, що обов'язково це треба буде сплатити, це означає, що треба не забувати про те, що це треба робити, і що в нас дійсно на 2 роки відтермінували цю сплату і зараз. 2 роки ці минули, але треба провести аналогічні перемовини, пояснити, що так, що ми підкреслити, що ми не відмовлюємося від своїх зобов'язань боргових, але ж оскільки обставини, що в 22-му, що в 24-му році ті самі, тобто війна триває, ми просимо вас відтермінувати, бо інакше ви ж розумієте, які ризики можуть бути для економік Заходу. Тобто основний аргумент, знаєте, є навіть така конспірологічна версія, чому, власне, спікер Джонсон поставив на голосування питання по Україні, тому що до нього прийшли Майкл Бернс і інші представники ЦРУ і сказали, що дивись, що якщо зараз Україна не отримує цю допомогу, вона програє війну. Якщо Україна програє війну, то війна Росії проти країн Заходу, це, як написала в німецькій раді з питань зовнішньої політики, станеться через 6-10 років. Через 6-10 років твій син завершить військову академію і буде військовим. Тобто він буде на лінії фронту. Якщо ти не хочеш, щоб твій син був на лінії фронту, треба допомогти Україні зараз. Ну і як бачимо, результат був. Ну і ще друга версія, що там баптист допоможе. Ну, тут, як то кажуть, співпали 2 фактори. Але найголовніше, що ось розуміння в діалогах з кредиторами, що зараз ми просимо не відмінити, а відтермінувати саме для того, щоб Україна могла виграти цю війну. Я думаю, що це дуже гарний аргумент, тому що поразка України в війні для них буде означати, що війна проходить на їх територію, а їм це також не потрібно. І цей аргумент треба використовувати. Отож, дефолт відміняється, але де саме Київ шукатиме гроші для виплати боргів в майбутньому, зважаючи на те, що війна триває і перспектив її завершення поки, на жаль, не проглядається? Знаєте, скажу цинічну річ, поки триває війна, нам будуть допомагати грошима. Тому що ніхто не хоче, щоб ми програли цю війну. Але вже зараз треба думати про те, що війна завершиться. І завершиться перемогою України, і тоді, після перемоги України, вже у нас не буде аргументу, де знаходити ці гроші. Тому тут державі треба насамперед зараз вже моделювати, де ці гроші знайти. Тобто насамперед те, що більш близька мені тема, зовнішня торгівля, знаєте, у нас зараз рекордне негативне сальдо. Ось перший квартал поточного року 5,9, майже 6 мільярдів доларів негативне сальдо. У нас до цього було 5,2 минулого року, а до минулого року було 4 ще 2008 року негативне сальдо. Тобто ми розуміємо, що державі треба насамперед передивитись ті статті, по які наші громадяни витрачають товари, витрачають, верніше, гроші на закупівлю імпортних товарів, а там багато автівок, одразу скажу, не пов'язаних з фронтом. Тобто дехто скаже, що це автівки, які йдуть на фронт, ні. Це автівки, які їздять по нашим вулицям. Тобто ми бачимо, що оскільки ці витрати є, вони доволі негативно впливають на наш бюджет, адже з країни виходить готівка. Тобто тут дивитись, де зменшити імпорт. Далі, як можна нарощувати експорт. Тут, до речі, війна може зіграти навіть плюс, тому що до нас вже приносять військові виробництва, які в перспективі можуть обслуговувати інші країни в світі, але, адже, на жаль, війни нікуди не діваються, і війна в Україні вчергове показує, що епоха війн, вона не завершилась. Якщо хто думав в світі, що війни це минулому, ні, вони це ще є не лише в Україні. Зараз ми бачимо Близький Схід, не виключено, що це може бути і інші регіони світу. Тому тут, як то кажуть, треба орієнтувати наше виробництво на саме зброю, тому що зараз це потрібно на фронт, а в перспективі це може бути вагомою статтею прибутку України, як
традиційно, бо, до речі, продаж зброї був для України непоганим надходженням грошей. Можемо згадати, звісно, історію з кольчугами, 2003 рік, інша історія, але тим не менш до української зброї завжди з цікавістю відносились. А зараз, коли вона ще на лінії фронту себе рекламує як найкраще, наскільки Росія, яка здавалась монстром, не може досягти своїх результатів, і це негативно впливає на імідж її озброєння на міжнародному ринку, настільки можуть бути інші види озброєння, які будуть грати позитивно, безумовно, на всі. І ми навіть зараз читаємо в західних виданнях, що повні дрони, які нам надавали наші партнери, не проявили себе, і це негативно впливає на їх імідж, і тому вони хочуть його виправити. Але також зброя, яка виробляє Україна, ті ж морські дрони, і ми бачимо, якого вони створили нову реальність, коли країна без флоту виграє на морі війну, країна, яка має гарний флот, маю на увазі Росію. Тобто Чорноморський флот перетворюється в флотилію завдяки саме дронам України, і ці дрони, безумовно, будуть цікавими нашим партнерам після завершення війни, і не тільки, до речі, партнерам, а взагалі будь-яким країнам, які цікавляться подібними, скажімо так, нововведенням у веденні війни на морі. І це в перспективі гарна стаття прибутку України, яка дозволить розраховуватись боргами нашої країни. Пане Іване, а щодо російських заморожених активів, вони можуть піти на погашення наших боргів? Дивіться, заморожені російські активи – це такий окремий серіал в цій великій драмі війни Росії проти України. Якщо ми повернемось зараз, 2022 рік, перші місяці, то європейська преса писала, що так, звісно, заморожені російські активи, вони будуть передані Україні. Потім були заяви голови і взагалі керівництва Центрального банку Європи, Європейського Союзу, що ні, це підірве добір до наших економік, і все стало на паузу. І вже багато хто каже, що це, скоріш за все, буде негативне рішення для України, але насправді ні. А навіть цей рік він 4 січня відзначився статтею Нобелівського лауреата по економіці Джозефа Стігліца, де він написав, що, по-перше, коли були заморожені активи, це не підірвало довіру до країн, які це зробили. Тому риторичне питання, а як передача цих активів підірве цю довіру, якщо замороження вже не підірвало. По-друге, він каже, що всі побоюються, що це створить конкурентну перевагу іншим країнам, але вихід простий, що треба, щоб всі країни, які відносяться до цього колективного заходу, прийняли це рішення. Те, що просить США, які вже, до речі, прецедент створили. Єдине, що вони написали, що за умови, що всі країни Великої Сімки на це погодяться, я думаю, що не лише Великої Сімки, також там ще може бути Австралія, Нова Зеландія, там невеликі гроші, але головне, щоб це все були країни Заходу, тоді рішення позитивно буде. І далі він ще зазначив, що дивіться, що якщо не передати ці гроші Україні, то це буде чіткий сигнал на всю світову історію, що будь-яка країна може підривати світоустрій і бути впевнена в тому, що за її грошами на Заході нічого не трапиться. І це абсолютно негативний буде сигнал, тому хоча б для того, щоб цього сигналу не було, гроші Україні треба передати, бо більше він навіть натякає, що всі ми постійно кажемо про 300 мільярдів державних грошей Росії, але ж треба пам'ятати, що є ще гроші російських олігархів, пов'язаних з Кремлем. Їх також треба враховувати у цю суму, тому він каже, це буде 300 мільярдів, це може бути 1 трильйон навіть. Тому це також треба тримати в голові. І більше, що стосується, до речі, юридичних моментів, то Bloomberg опитав юристів, вони кажуть, що окей, це можна передавати Україні. Єдине, що вони написали, що треба, щоб було запроваджено термін «erga omnes», на латині це означає «злочин проти людства». Тобто звинуватити Росію в тому, що вона підриває світоустрій, і на основі цього звинувачення, власне, її заморожені гроші передавати Україні. Ну, там ще є історична проблема. Німеччина дуже побоюється, що буде перекладено досвід, прецедент України на Німеччину, і за Другу світову війну там є позов на 1,5 мільярда євро від Польщі 22-го року, там італійські суди приймають якісь рішення щодо арешту німецького майна, ось щоб чітко сказати, що ні, є кейс України, він окремий, тому що стосується ситуації, коли підривається світоустрій зараз, що стосується попередніх кейсів з історії, то, можливо, тут цей прецедент не буде поширюватись. Це питання, як то кажуть, правильного формулювання, але найголовніше, що крапки нема,
цьому процесі є поки що три крапки, і я думаю, що три крапки це означає продовження перемовини, в фіналі яких будуть власне рішення, що ці гроші будуть спрямовані. Давайте так, основні гроші будуть спрямовані на відбудову, а відсотки з них, про що вже зараз кажуть партнери, будуть відправлені на боєприпаси та амуніцію для України, для того, щоб Україна досягла перемоги. Бо, як то кажуть, між відбудовою та теперішнім станом ще є то крапка перемоги, і ось спочатку треба до неї дійти, а потім вже почати відбудову. Є поготів, пане Іване, бо більше, щоб відбиватися власне від агресора, потрібні гроші, багато грошей. І на відновлення тієї ж зруйнованої росіянами енергетичної інфраструктури. Тобто питання ж тим, звідки так само і тут брати гроші. І я спробую поєднати зараз кілька запитань в одне, тому що з американською допомогою зволікало півроку. Зараз кредитори вимагають повернення боргів. Чи зможемо ми надалі власне отримувати запозичення за такого розвитку подій? І як в залежності від цього, так на фронті, які складуться далі події, мінятиметься ця ситуація? Чи впливатиме це на доходи громадян найближчим часом? Ну, дивіться, дійсно, як я казав, що чому зараз почали казати про те, що повернули, тому що побачили, що Сполучені Штати Америки гроші дають. Але коли вони почали, верніше прийняли для себе рішення надати цю допомогу, це мені нагадало відомий вислів про те, що Міжнародний валютний фонд – це найкраще в світі кредитне рейтингове агентство. Якщо воно дає гроші вашій країні, то всі інші дають вам гроші, тому що є певний, скажімо так, ідеал, можемо так сказати, тобто МВФ в фінансовому світі, тобто якщо вони, то і ми також. Зараз, коли США надали інші, ми ж бачимо навіть військову допомогу, США приймає рішення, майже через день Велика Британія рекордний для себе пакет військової допомоги надає Україні, тобто це сигнал, що треба Україні допомагати. Так само і фінансова складова буде дивитися, що ага, США дають допомогу, ми також будемо допомагати Україні фінансово. Так, США, можливо, не дають на соціальні втрати, але ж це не означає, що інші партнери не будуть на них давати, бо тут якраз будуть дискусії, що давайте там певні країни, як США, дають на озброєння, тому інші країни, які також хочуть бути на рівних США, але не мають тих ж можливостей у виробництві зброї, вони будуть давати на соціальні сфери, і тому це буде єдина система підтримки України. А плюс вони, сподіваюсь, будуть нам допомагати у перемовинах щодо реструктуризації боргів, тобто того, щоб ми пояснили тим країнам, які ми повинні виплатити відсотки, що ми не забуваємо про них, але єдине, що через війну ми просимо відтермінувати їх, і до цього прохання повинні доєднатися і Європейський Союз, і інші країни, які, ну, розуміють, що зараз Україні не потрібно програти цю війну саме через економіку. Тому тут я все ж таки маю певний оптимізм щодо того, що інтереси цих країн не допустити війну на своїй території, вони призведуть до того, що пояснять кредиторам України, що давайте, про вас ніхто не забув, так ви про себе безумовно нагадуєте, це логічно, щоб ніхто не забув, що вам ще гроші винні, тобто все це пам'ятається, єдине, що є обставини, які змушують постійно відтерміновувати цю виплату, але це не означає, що її колись забудуть. Тобто про неї пам'ятають, і от як тільки, так одразу її зроблять. Це вкрай обнадійливо, але війна оголосила ще одну проблему, і, власне, це брак робочої сили на ринку праці. Скільки ми витрачаємо через те, що люди виїхали з України, як нам це виправити? Безумовно, це дуже великі втрати, тому що ми розуміємо, що економіка багато людей, робочих рук втратила, і багато хто виїхав з дітьми, тобто ми розуміємо, що тут буде велика проблема повернути цих людей, адже вони вже за 2 роки асимілюються в європейських країнах. Єдине, що оскільки європейські країни зараз все більше, скажімо так, роблять більш жорсткими вимоги до наших громадян, які змушені були виїхати, це, за іронією, дозволить Україні повернути своїх громадян. Адже, знаєте, як тільки ми зможемо гарантувати безпеку нашим громадянам, це буде означати, що люди зможуть повертатись. Бо, знаєте, де народився, там і згодився. Це дуже гарний вислів, і думаю, що громадяни будуть пам'ятати. Головне, щоб були сигнали від, знову ж таки, наших міжнародних партнерів, що Україну не полишать лише, скажімо так, з України будуть не лише в період війни, а й після війни, тобто під час відбудови, тобто будуть гроші і на відбудову країни, і на, скажімо, на виплату боргів, тобто можна бути впевненим, що тут люди знайдуть свою реалізацію. Багато людей виїхало з України, бо боялися, що в умовах війни вони не зможуть себе реалізувати в Україні, а тут виявляється, що
скоріше, враховуючи цю увагу до країни, враховуючи, що з України треба буде робити певну вітрину для того, щоб казати, ось бачите, ось що значить бути Заходом, як Захід буде допомагати цій країні. І це буде мотивувати людей повернутися. І отут, от цей брак трудових ресурсів, його можна буде дійсно, скажімо так, трошки покрити. Єдине, що треба бути вже зараз готовими до того, що, можливо, і певна кількість мігрантів прийде до України, адже буде відчувати перспективу в цій країні. Бо у нас іноді кажуть, що ой, якщо їдуть мігранти, буде жах в країні. Ну, Америка взагалі країна мігрантів, так нагадаю, на всяк випадок. І головне, скажімо так, вміти впоратися з цими мігрантами, щоб вони не змінювали під себе нашу країну, а щоб вони стали доповненням до нашої країни і насамперед зайняли вакансії, де у нас є, на жаль, брак ресурсів, де нам люди потрібні, і ось вони можуть бути тими людьми, які сприятимуть побудові нашої економіки. Так це розуміє трошки, як кажуть, націю, але ну, ми живемо в епоху глобалізації, це реалії глобалізації, коли багато людей з усього світу реалізують себе на своїх країнах, а в тих країнах, де їм здається, їм краще себе реалізувати. Пане Іване, і на сам кінець, якщо можна, будь ласка, коротко, чого очікувати українцям, які прогнози? Власне, як і позбутися залежності від міжнародних позичальників, якщо це можливо, допомогти нашій економіці? Чи є в нас план мінімум на найближче майбутнє? Ну, на найближче точно ми не зможемо позбутися неї, а в перспективі буде залежати від того, як будемо розвивати свою економіку, які будуть показники цієї економіки. Зростання, до речі, очікується і в цьому, і в наступному. Міжнародний банк каже взагалі про 6% в 2025 році зростання для розуміння того, що там на перспективу дивиться, що воно буде. І чим краще буде зростати економіка, тим менше нам потрібно буде зовнішніх запозичень, і відповідно так будемо зменшувати їх роль. Абсолютно, ну, ми не зможемо їх позбутися, але мінімізувати роль точно зможемо. Головне, щоб були позитивне зростання і були перемовини з партнерами щодо того, що цей кеп від 4 і більше відсотків зростання на сплату 40%, щоб його не було, а можливо десь якось змінити або цю вимогу, або погодитись на те, що рахувати треба по іншим формулам, які не будуть впливати на такий вже великий відтік капіталів з України, що безумовно сприятиме її, скажімо так, нормалізації економічного життя у ній. Дякую вам за змістовну розмову і чесні відповіді. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, був гостем «Обосток». Вдячна, що дивилися. Побачимося.